Ребят, всім привіт! У нас сьогодні в гостях Андрій Змієнко, це регіональний представник Кіровоградської області Август, Україна. І ми сьогодні будемо розбирати з ним, скільки ж коштує гектар кукурудзи на сьогоднішній день, тому що ми знаємо, що ситуація непроста, і здорожчання добрив, і засобів захисту рослин. І тому зараз з Андрієм ми будемо підбирати оптимально, так, скажімо, такий середній варіант, взагалі для України, які ми можемо порахувати, щоб це не було там, бо можна ж по-різному порахувати, так, кукурудзу, можна зараз там навернути собі топових препаратів, топових виробників, і де ми заплатимо за бренд, так? І там взагалі можна прайс виставити дуже суттєвий, але ми зараз порахуємо і добрива, і засоби захисту оптимальні саме для нашого регіону. Але спершу я хотіла почати з того, Андрій, розкажи, будь ласка, зараз це питання, яке хвилює реально фермерів, що взагалі відбувається на ринку? Ну, з добривами ми бачимо, що відбувається. Ти ще дай свою експертну оцінку того, що відбувається на ринку все ж таки засобів захисту рослин. Одним словом, ситуація неоднозначна, тому що досить складна. Ви всі знаєте, що в Китаї енергетична криза, і це все пов'язане, тому що вони найбільший виробник діючих речовин в світі. Це, по-перше, принесло до того, що здорожчання продукту, так, і не тільки нехватка діючих речовин, а й багато компонентів, з яких вкладається продукт. Також набагато здорожчала логістика, що вкладається в собівартість продукту, і склався дефіцит в самого продукту. Компанії хочуть його закупити, але його не вистачає на ринок. І якщо вони навіть і будуть, то ці терміни можуть бути відтерміновані на пізніше. Тобто, наприклад, якщо ми зараз замовимо гліфосат, і він нам потрібний буде ось вже перед посівом, не факт, що він нам його доставлять там в березні місяці? Чи? Так, як будуть поставки на перший тінь, хто заплатив перші гроші. Тому що люди платили ще з листопада, грудня місяця, воно законтрактоване, і об'єми вже розписані. Ціна зафіксована, людям буде поставка. Слідуючі поставки можуть бути здорожчання продукту, і вони вже будуть нівелюватися сроками поставки саме. А от, наприклад, ваші кризис-менеджери конкретно не можуть сказати, на скільки відсотків буде ще здорожчання? До чого нам готуватись взагалі? Ну, такої інформації я не володію, але здорожчання воно буде, тому що ви бачите, дефіцит чи криза йде по всіх, як енергетично, як і в Україні, в Китаї. Не тільки на енергетику, а й продукти, і логістика. Це все взаємопов'язане, і все це спричинить кризу на ринку не тільки гербіцидів, а все остальне. І ви бачите, і деспаливо, і добрива. Це все відображається на всіх Україні, ну, на всіх країнах, не тільки України. Так. Ситуація непроста, народ, ну нічого, будемо якось крапкатися. Зараз порахуємо ж все ж таки рентабельність кукурудзи, так, яка нас буде чекати в цьому сезоні. І ми сьогодні покажемо вам приклад саме підрахунку по технології стріптіл. Ми потім порівняємо, наскільки це буде дорожче порівняно з класичною технологією, але ми рахуємо по технології стріптіл. Дивись, розкажу, поділюсь, що ми тут плануємо робити і що ми вже зробили. Що стосується добрив, то ми вже нарізали полоси і внесли калій хлористий 80 кг. От, встигли ми закупити калій хлористий ще по 17400. На сьогоднішній день вже також там ціна 20, 22, 23. Потім, щоб не давати зараз подробиці, там буде повністю таблиця, де буде розписано все, так, по добривам, по технологічним операціям, які ми будемо виконувати, ми повністю зараз дамо розрахунку, туди зараз з'явиться табличка і все буде. От, просто хочу поділити, що ми вже зробили, так, це калій хлористий, що ми, просто навіть, знаєш, ці цифри читають для себе, наприклад, при посіві ми будемо використовувати яру МКП, тона 84 тисячі гривень. Тона добрива 84 тисячі гривень. Ми вносимо лише 20 кілограм. Так, що лягає 1680 гривень, плюс КАС, який сьогодні коштує також 27 тисяч гривень. Ну, вже ці ціни не дивують, але коли ти підіймаєш там минулий рік і бачиш, що це було 6-7 тисяч, трохи волосся стає дивом, але то таке. Тобто в нас іде КАС та при посіві, плюс яра НКП, плюс
Ми сьогодні ще думаємо, і от твоя думка також, плануємо гранульоване добриво ще сульфат цинку купувати. Але от така печалька коштує 68 тисяч тонн. Ну ми собі рахуємо там 15 кілограм на гектар, тобто це десь буде тисяч, ще лягає 1000 гривень. Взагалі от нас на Кіровоградщині використовують саме сульфат цинку от при посіві. Зустрічав, не зустрічав? Найбільше цинку виносять по листу при наявності самої потреби, визначені на листках. Плюс є ще мікроелементи в жидкій формі, які є рекомендація їх вносити в ґрунт. Тобто, якщо по листку йде норма 0,7 літрів його використання, то в ґрунт 3 літри. Але це, ну, ще в нас в Кіровоградській області так масово не застосовують, в основному тільки по листку. Немає цих досліджень і люди ще не бачать від цього великої ефективності. Ну, а це ми хочемо поекспериментувати і подивитися, все ж таки, спрацює ефективніше гранульоване добриво, так, чи цинк уже халатований, який буде як підживлення вносити з касом. Ін'єктором. От, тому що ми плануємо також 60 літрів підживлення касом робити вже вже по вегетації. Так, і давай з тобою прийдемо по добривам, ми пройшлись по агроопераціям, все зараз буде в таблиці розписано. Нагадуємо, що в нас немає культивації, боронування, оранки, дискування, це все в нас випадає. От, давай зараз з тобою пройдемося саме по засобу захисту, що ти нам запропонуєш. Хочу тобі ще сказати, ватичник сірійський, я знаю, що у вас є люміс по діючій речовині, ну, аналог по діючій речовині люміса, також що ти зможеш порадити. Давай розбирати, що ти нам запропонуєш. Ні, це не для вашої стриптіл технології. Найперше це боротьба з сходами, передсходовими бур'янами. Це буде, у нас є торнадо, і торнадо 540, ізопромілова сіль і калійна сіль. На другу хвилю бур'янів, яка вже момент сходів кукурудзи, фазу від 3 до 5 листків, у нас є балерина, є балерина супер, і в цьому році буде ще новинка Балерина Форте. Добавлена діюча речовина піклорам з частковою ґрунтовою дією для всіх. Якщо говорити від 5 листків до 8, у нас є теж новинка минулого року, називається Full Time, нікосульфорон, піклорам і мезотріон. Норма використання його 1,5 літра. При цій дозіровці ватичник сирійський, той, що однорічний, то так убиває зовсім, а той, що, ну, з коріння багаторічні відходи, то ми спалюємо всю, він не дає насіння, не дає потомство. Я думаю, на сьогоднішній на ринку він не має тих гербіцидів, які б убили його в корінь. Тому це, ну, його основна задача, він з цим справиться. Давай тепер порахуємо, нам потрібні цифри, що ми будемо так на гектар розраховувати, в якій кількості і саме яка цінова політика на сьогоднішній день. Компанія «Август» пішла ще швидше, і для вас, щоб було легше розраховувати, є мобільний додаток «Август Україна», можете завантажити на Play Store, можете на Play Market, в кого який є. Відкриваючи, ви побачите перелік продуктів і колоночку «Вартість захисту». Вибравши вартість захисту, вибираємо культуру, кукурудзу, наприклад, на 1 гектар з нормою висіву, яка у вас є. Так. Продовжуємо і вибираємо продукти, які ви хочете. В даному етапі нам треба торнадо, наприклад, ізопромілова сіль, тому що ви будете робити на ранніх етапах. Вона працює краще при холодній погоді. І калійна сіль краще працює в теплу пору, в жарку погоду. Вибираємо торнадо, вибираємо 2 літри на гектар. Далі у нас йде, наприклад, я вам би рекомендував балерину супер, тому що вона нівелює перепад температур за рахунок збільшеної норми флоросулама. Так як в простій балеріні 7,4 флоросулама, у балеріні супер 15 грам цим. І це досить краще працює на бур'яни, коли йде перепад. Тобто ви посіяли, температура складала, наприклад, там 15 градусів, да, і йде різке, або там було і в травні, коли випадали сніги, або похолодання, то за рахунок флоросулама він при плюс 5 ще діє на бур'яни, і цим він забирає бур'яни краще. Вибираємо його з максимальною нормою, ставимо 0,5. Так.
Також би рекомендував би інсектицидний захист, угу. Дійсно, з трьохкомпонентний Борей-Нео. Вибираємо його. І є кнопочка «Розрахувати». І у нас виходить, грубо говоря, $52 на гектар. Його можна ще і скинути на поділитися з керівником. Угу. Зараз ми тільки пропустили ще один фултайм. Вибираємо ще фултайм. На ватошник сирійський вашим. Угу. І вартість складатиме 76,48. $76.48 без ПДВ. Кстати, коли ми підбиваємо всі наші затрати, да, це що стосується підготовки до посіву, нарізання полос, оприскування посіву, жнив, тобто так, наші технологічні операції. Плюс наші добрива, плюс наші насіння, ми взяли середні. У нас, наприклад, RGT буде плюс лімагрен, якщо там брати RGT, це там 2400, якщо лімагрен, це буде трохи дорожче, тому ми взяли середні, ми взяли 3000 гривень так, на гектар по насінню. І те, що ми щойно з Андрієм порахували, наш захист нас вийшов $76.48. Ну, ми все рахуємо в гривнях, тому 2142 в нас вийшло. Ну і, звичайно, ми нікуди не ділимось від нашої оренди і від наших адмінвитрат. На круг нас отримується 21 662 гривні. На сьогоднішній день ціна на кукурудзу непогана. На сьогоднішній день, а в нас сьогодні 4 лютого. Якщо ми відкриваємо Ніболон, так, яка ціна сьогодні на Ніболоні, саме в Миколаєві, зараз я рахую, акцентуємо увагу, що це саме Миколаївський порт, ціна сьогодні 8650. Тобто, нам треба виростити 2,5 тонни кукурудзи, щоб ми вийшли з вами вже в нуль. Ну і те, що зверху, ми вже заробляємо. Але зауважу, це по технології стриптіл. Якщо ми порахуємо технологію класичну, нам потрібно додати мінімум 2,5-3 тисячі гривень. Якщо це ми говоримо, що ви не орендуєте техніку, а у вас своя техніка, але тільки порахувати паливо, скільки вам потрібно на оранку, на культивацію, на бронування, на дискування. Тут тільки на паливі вже 1000 з гаком гривень виходить, тобто амортизація і так далі, техніка, то тут плюсуйте ще 3000. Тут ми все ж таки технологію стріпкіл рахуємо. І рахуйте, що ви ще втрачаєте свій найважливіший ресурс – це вологу. Так, Андрій, ще таке питання. Наші підписники цікавляться, ті, в кого там невелика кількість гектарів, наприклад, там 100, 150 чи там 50 навіть. І вони запитують, це саме підписник написав, який працює в Кіровоградській області, на жаль, не акцентував, який саме регіон Кіровоградської області. В нього таке питання, коли рентабельно від якої кількості гектар рентабельно сіяти кукурудзу? На твою думку, ти ж працюєш, тебе клієнти по всій Кіровоградській області є. Дивіться, на мою думку, я ще, так сказати, старих агрономів, да, і вчився в Уманському аграрному університеті, і був, є професор видатний Єщенко Володимир Емельянович по кафедрі землеробства. І найбільше він наголошував, що хлопці, вчіть сівозмін. Тому що сівозміна – це життя, це відновлення ґрунту, і рахуйте завжди здобутки, наскільки у вас пільна сівозміна, наскільки прибутки. І вирощування кукурудзи є, наприклад, в Кіровоградській області поділяти південь, центр і північ, так. То вирощування на півдні – це дуже складно, тому що є, треба рахувати опади. Кукурудза потребує 450-600 мм опаду. Угу. І в середньому в Кіровоградській області у нас врожайність – це, грубо говоря, 6 тонн. При розрахунках 2,5 на затрат ми маємо 3,5 тонни на прибуток. Це досить хорошо. Да, цей рік показав, що було випади вологів там, під 500 мм, ми всі отримали під 100, 110, деякі і 120, деякі 80, але вони отримали. Це кожного року не відбувається. А для того, щоб вирощувати кукурузу, скільки треба гектар, треба скільки ти хочеш працювати на цій землі. Тому що кукуруза має найбільшу свою органічну масу, яка віддасть калій, фосфор. А це органіка. Органіка, яка попадає на ґрунт, вона робить і структуру ґрунту,
кращу, і волога з неї не так буде випаровуватися, тому що ці листки будуть перегнивати і утворювати органіку, яка буде стримувати розтріскування землі, так. Не буде в тебе не на щель на два пальці, ну не на чотири. Ну це так. І якщо ти працюєш сам на своїй землі і хочеш працювати кожен рік на ній, я б рекомендував би робити хоча б п'ятипільну сіву зміну, угу. Де була присутня обов'язково кукурудза. Супер, дякую за відповідь. Дякую взагалі за твою експертність. Ми сподіваємося, що з ціною хоча б нічого не станеться, а може навпаки вона ще виросте. Хочу зауважити, що ми порахували такий середній, усередній варіант, тобто ми не беремо так не найдешевший варіант, не найдорожчий варіант. Дали вам ці результати, дуже сподіваємося, що вам було корисно наша сьогодні бесіда з Андрієм, я тобі дуже вдячна. Дуже-дуже вдячний. Якщо будуть запитання, задавайте, пишіть, будемо відповідати. І підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаємо ваших питань. Любимо вас, чекаємо питання. Що таке? Ребят, ставте ваші питання, обов'язково я, Андрій, буду на них відповідати в коментарях. Любимо вас, підписуйтесь. Дякую.